В день, коли Росія повномасштабно вторглася в Україну, Вікторія Яновська була у Києві. Жінка розповідає про ті події. Для нас ранок, як і для дуже багатьох людей, почався о 5-й ранку від дзвоника батька мого чоловіка, який сказав, що війна почалася. Ми від того вибухнули з ліжка, ми не могли повірити, звичайно, ми цього не очікували. І мій чоловік сказав, та ні, то не війна, то ти щось переплутав. А батько каже, да ні, вже так вибухає все навколо, що війна. Вікторія Яновська каже, прийняла рішення виїздити з Києва разом із сім'єю до Хмельницького. Це місто ми знали раніше, ми були тут багато разів і любимо його безмежно. Вже протягом 10 років ми приїжджали сюди по роботі. І тут для нас вже були знайомі дороги. Житло для її сім'ї, розповідає Вікторія Яновська, надала хмельничанка Марія Домосілецька. Зараз жінки займаються волонтерством, сушать овочі для набору борщу військовим на фронт. Найбільша цінність Хмельницького – це люди. Ви, мабуть, як хмельничани, ще цього не усвідомлюєте. Но це найбільша цінність. Мене дивує масштаб. Масштаб, наприклад, волонтерської діяльності. Через місяць після повномасштабного вторгнення Росії в Україну з Києва до Хмельницького приїхала мати Вікторії Ніна Андрухівська. Жінка розповідає, не могла більше чути щоденних вибухів. Перші 10 днів хліба не було. Причину пояснили, що там заготовку робили для військових. Перші дні ще не так було, а десь через днів 8-10 я відчула страшну тривога про те, що навколо Києва стріляє, бакає. Майже через кожні 2-3 будинки залишилося пустими. Люди виїхали. Ніна Андрухівська каже, не одразу їхала з Києва, бо не хотіла лишати домівку. Там залишається собачка, кіць, чоловік не дуже здоровий, бджоли. Бджоли, це взагалі вам не передати, яка це радість у дворі. І тому-то я подивилась, думаю, діти, ви їдьте, щасливої вам дороги, ми залишимось. Батько Вікторії Яновської до цього часу в Києві, розповідає жінка. Він любить свою землю, але головне, він сказав, я практично при війні народився. Я готовий від війни померти. Це його фраза, яку він мені повторив двічі. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.